Пройшло свято першого дзвоника. Пролунав він і в Тересві. Тересвянський ЗОШ перших-третіх ступенів в цьому році змогла відзначитись не тільки нетиповою організацією першого навчального дня. Проявили вони творчий підхід і до першого-другокласників, які будуть навчатись за реформою НУШ. Нетиповим є те, що кожна паралель з першого по 11 клас мали відповідну локацію, певні завдання, квести, ви бачили, робота з легом, веселі старти і так далі. З іншими аніматори працюють. І що хочу сказати, мені самі це дуже до вподоби. І в такому ракурсі ми будемо працювати як надалі, не дивлячись на те, що нова українська школа лише в перших-других класах, ми будемо продовжувати далі. Для учнів першого класу одразу після лінійки вирішили провести знайомство з їх майбутнім місцем навчання, а також познайомити ближче з вчителем. Діти разом з класними керівниками вирізали учнівські куточки, знайомились між собою під час ігор і просто вивчали разом свої класні кабінети. Подивися, які всі діти в мене гарненькі, малесенькі, подивіться. Нова українська школа – це новинка для нас, я вперше буду працювати по такій реформі. Нова українська школа вчить дітей мати не лише знання, а й багато компетентностей. Вони мають не тільки знати, але і розуміти, використовувати свої знання на практиці. Для другокласників, вже знайомих з засадами НУШ, вирішили провести нетиповий урок на подвір'ї. Дали завдання скласти з конструктора щось, що на їх розсуд є частиною України. Задоволені залишились як діти, так і батьки, що також приймали участь. Ярослава Йосипівна, педагог других класів, зауважує, що особисто для дітей такий урок – звичайна справа. Для учнів нової української школи це звичайний урок, в якому вони свої думки, свої фантазії представляють через кубики Лего. Це вони і розвивають свою дрібну моторику, і можуть і навіть кольорами передати свій настрій. Це для нас тепер незвично, а для них це звичайна справа. Це робота з Лего, яка проводиться на кожному уроці нової української школи. В цілому подобається, тому що діти розвиваються, займаються зовсім набагато більш різносторонньо, ніж колись займалися ми при Радянському Союзі. Вони зранку мають це коло, вони говорять про те, з яким настроєм вони прийшли. Разом всі намагаються підняти настрій тому, хто прийшов сумний. Займаються цими інтерактивними іграми, ці ж лего, розвиваються з тої сторони, з якої ми просто не встигали. Діти, звичайно, більш відкритіші, вони кожен має свою думку, вони її не приховують, так як ми колись боялися сказати щось дорослим. З дітьми стало цікавіше. Вони є відкриті, вони чекають поради, чекають якоїсь напрямку, щоб тільки їм вчитель допоміг. А так вони справляються на всі 100% своїми завданнями. Краще, ніж попередні учні. Поцікавилися відношенням самих дітей до свого навчання. Як, де і чим вони займаються. І найголовніше, чи подобається це все їм. Мені дуже сподобався навчальний рік, бо ми малювали, розважалися. І коли ми саме коли вирізали, мені то дуже сподобалося. Мені це любило все ходити в школу. Було цікаво і ходити на подвір'я, і грати в різні ігри. Ми читали, писали, малювали, ходили на екскурсії всякі. Ми там вчились, сподобався. Педагоги розповідають, що в попередньому році нова українська школа показала хороші результати. Діти віднеслись до неї позитивно, а навчати без рамок і обмежень набагато легше і приємніше. Тому всі вчителі готові й до цьогорічної роботи і сподіваються, що реформа і надалі продовжить свій розвиток.